Уявіть, ви стоїте перед вітриною токійського ресторану, а перед вами найдосконаліший боул рамену, який ви будь-коли бачили. Золотистий бульйон ледь помітно парує, яйце розрізано ідеально навпіл, а м'яса стільки, що аж слина тече. Ви заходите всередину, замовляєте, от таке саме, як на вітрині, і розчаровуєтеся, бо те, що вам приносять, хай смачне, а геть не таке ідеальне. А все тому, що страва на вітрині не псується вже 10 років. Вона пластикова і коштує щонайменше в 10 разів дорожче за реальний обід. Ласкаво просимо до дивовижного світу японського сампуру, де фальшива їжа стала національним надбанням, мільярдною індустрією і справжнім мистецтвом. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. – 1932 рік. Такізо Івасакі приносить дружині на сніданок омлет. Вона дякує, намагається вхопити шматочок паличками і нічого не вдається, бо омлет восковий. Історія сампуру починається в 1920-ті роки, коли селяни масово переїжджали до японських міст. Ці нові міські мешканці раптом зіштовхнулися з ресторанною культурою, яка була їм незнайомою. Меню використовували рідко. Західні делікатеси, спагетті, гамбургери були екзотикою. Універмаги почали відкривати кафетерії, та виникла проблема – як показати людям, що вони замовляють. Справжні страви швидко псувалися в японську спеку. Івасакі народився 1885 року в містечку Гуйо, Хачіман. У дитинстві він любив спостерігати, як краплина розплавленого свічкового воску падає у воду і застигає, утворюючи цікаву форму. Це спостереження закарбувалося в його пам'яті. Згодом, уже бувши власником ресторану, він у вільний час багато експериментував із воском і створив такий реалістичний омлет, що дружина не змогла відрізнити його від справжнього, доки не спробувала з'їсти. 1932 року Івасакі заснував компанію Івасакі Біай у Осаці і почав виробляти воскові муляжі страв. Назва сампуру походить від англійського «семпл». Той самий омлет, створений 93 роки тому, досі виставлений як комеморатив омлет – реліквія, яка започаткувала мільярдну індустрію. Якщо ви фанат сампуру, то ваша мека – це містечко Гуйо Хачіман у горах префектури Гіфу за 3 години від Токіо. Населення 36 тисяч осіб, але саме тут виготовляють від 70 до 80% усієї японської сампуру. У місті працює 10 фабрик. Чому саме тут? Це батьківщина Івасакі. Після успіху в Осаці він повернувся і надихнув місцевих. Фабрики спеціалізуються. Одна робить рис, друга м'ясо, третя десерти тощо. Компанія Івасакі Біай, яку заснував Такізо, котрий помер 1965 року, досі контролює приблизно 60-70% ринку. Семпл Village Івасакі – це головний музей, де виставлений омлет 1932 року. Сотні чоловік щороку їдуть сюди спеціально, щоб зробити пластикову креветку власноруч або ж будь-яку іншу сампуру. Місто живе цим ремеслом. Чисті канали, традиційна архітектура, замок 1559 року і усюди крамнички пластикової їжі. Для сампуру спочатку використовували парафіновий віск, але він вигорав на сонці і танув у спеку. Революція відбулася в 1970-ті роки, коли виробники перейшли на полівініл-хлорид – ПВХ. Майже вічний матеріал. Сучасний процес відбувається таким чином. Ресторан готує страву, ретельно оздоблює і заморожує. Майстри занурюють її в силікон, щоб зафіксувати кожну деталь, текстуру панірування, прожилки салату. У форму заливають пластик, а потім охолоджують. Складні страви збирають із елементів. Найважливіший етап – це розмальовування. Художник вручну розмальовує аерографом і пензликом. Малює золотисту скоринку, прожилки, плями жиру у бульйоні. Кольори роблять яскравішими за реальність. Це психологічні хитрощі. Проста страва – день роботи, складна – тиждень. Навчання на майстра триває майже 10 років, а 95% виробництва – ручні. Місцеві майстри цілком певні, що у цій справі найскладніше – це створити природню недосконалість. Реальна їжа ніколи не буває ідеальною. Випадкові крихти, нерівні краї, хаотичні бризки соусу. Якщо зробити занадто акуратно, то страва здаватиметься фальшивою. Це парадокс сампуру. Щоб створити ідеальну ілюзію, треба зімітувати недосконалість.
Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Пластиковий рамен коштує для замовника від 70 до 100 доларів, хоча справжній коштує від 7 до 10 доларів. Муляж дорожчий у 10. Суші коштують від 200 до 300 доларів. Реалістичний краб до 1000 доларів. Повне меню ресторану легко може коштувати під 10 тисяч доларів. Чому такі витрати? Бо вони результативні. Маркетингові дослідження показують, вітрини Сампору підвищують відвідуваність на 60%, а середній чек на 40%. Логіка проста. Побачив страву у вітрині і вже вирішив, що замовити, ще доти, як сядеш за стіл. Це скорочує час обслуговування і мотивує замовити більше. Для туристів без знання мови це також рятівник. Просто вкажіть пальцем. Індустрія має річний оборот на мільярд єн. Чимало ресторанів орендує Сампору під сезонні меню. Окремий ринок – це сувеніри, брелок суші, магніти рамени. Звідки взагалі це пішло? У період Едо у Європі то були 1800-ті роки. Торговці виставляли справжню їжу біля кіосків замість меню. Це була така собі візуальна комунікація. Сампору стала еволюцією цієї традиції. Крім того, працює концепція «щокунін» – майстерність заради майстерності. Японський ремісник доводить роботу до абсолюту. Тому кожне зернятко рису малюють окремо. В Україні, де суші-майстри навчаються інколи і по 10 років, фальшива їжа також має бути бездоганною. Потроху знання про Сампору проникає й до західної культури. 1980 року музей Вікторії і Альберта в Лондоні додав японські муляжі до виставки. Британський художник Едвард Алінгтон спочатку вважав це кітчем. Після відвідування фабрики змінив думку. Сучасне ремесло для сучасних потреб. 1985 року The New York Times писали про Сампору як про мистецтво. А вже 1990-го модний і відомий музей МоМА, себто музей сучасного мистецтва у Нью-Йорку, додав зразки до постійної колекції. Фальшиву їжу фактично визнали витвором мистецтва. Сампору містить усі елементи скульптури – форму, текстуру, колір, композицію. Майстер розуміє анатомію їжі, як скульптор – анатомію тіла. Здавалося б, Сампору – це ідеальне рішення. Створив один раз і воно служить упродовж десятиліть. Утім, сучасність створює нові виклики. Найбільша загроза – це цифровізація. Сьогодні чимало ресторанів, зокрема молодих стартапів, замінює фізичні муляжі на екрани з фотографіями страв або QR-коди з онлайн-меню. Це дешевше, швидше оновлюється і вимагає менше місця. Проте так ресторани втрачають магію. Фотографія, навіть дуже якісна, це двовимірне зображення. Сампору – це тривимірний об'єкт, який можна порозглядати зусібіч, побачити глибину, текстуру, гру світла. Екран не може конкурувати з фізичною присутністю досконалого муляжу. Друга проблема – це старіння майстрів. Молоде покоління японців дедалі рідше цікавиться традиційними ремеслами. Навчання триває 10 років, робота вимагає неймовірної уваги до деталей і терпіння, а його у поколінні тіктоку не вельми багато. Є ризик, що за 10-20 років не залишиться достатньо майстрів. Водночас є й нові можливості. Інстаграм створив новий попит на фотогенічну їжу, і Сампору має ідеальний вигляд на світлинах. Дехто взявся продавати муляжі як арт-об'єкти для домашніх інтер'єрів. Сампору – це заморожена мить досконалості, це страва, яка ніколи не охолоне, не зіпсується, не втратить своєї форми. Це ідеал, недосяжний для реальної їжі. І саме тому вона така ефективна. За 90 з гаком років Сампору пройшла неймовірний шлях. Вона з'явилася як розв'язок простої проблеми – як показати їжу людям, які не вміють читати. Та згодом еволюціонувала у щось значно більше – у мистецтво, у культурний експорт, навіть трохи у філософське питання про реальність та ілюзію. Майстри Сампору створюють те, що викликає апетит, але саме залишається неїстівним. Вони втрачають тиждень на ідеальний боул рамену, і якщо все роблять правильно, то люди, дивлячись на пластик, відчувають голод.
це найвища оцінка майстерності. Сьогодні, якщо ви опинитеся біля вітрин японського ресторану у Токіо, Осаці чи навіть у Нью-Йорку і побачите ідеальний бол рамену, який парує, то пам'ятайте, за цією ілюзією стоять десятиріччя вдосконалення технологій, покоління майстрів, котрі присвятили життя створенню їжі, яку неможливо з'їсти. І така унікальна японська філософія, де ремесло, краса і практичність зливаються в одне ціле. Той омлет, який Івасакі створив 1932 року, досі лежить у Sample Village Івасакі. За ці 93 роки світ змінився неймовірно. Змінилася Японія, технології, харчування, проте омлет залишився таким самим. Жодної тріщини, жодного вицвітання. Ідеальний, як і першого дня після створення. Можливо, у цьому і криється справжня магія сампуру. Вона нагадує нам, що певні речі можуть бути вічними, навіть якщо це лишень ілюзія.